Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні буде дуже цікава ситуація у Верховній Раді, але я вам поясню не просто чого чекати, а які можуть бути порушення закону, а також які можуть бути наслідки деяких рішень, які сьогодні відбудуться у Верховній Раді. Зеленський вчора вніс подання на міністра оборони Хмару та на міністра закордонних справ Сибігу. Подання є. Більше того, ми сьогодні побачимо, чи є голоси. І тут найцікавіше, що протягують їх тільки вдвох, бо хотіли протягувати пакетом. Сибіга, Хмара і Поклад на голову СБУ, але, порахувавши голоси, побачили, що ні, немає. Саме Поклад тягне цю історію вниз, але це другорядне. Поклад все одно зможе керувати СБУ і виконувати будь-які забаганки і вимоги Зеленського. Питання в іншому. Фактично залишається інтригою, чи будуть депутати голосувати за свідоме порушення закону. Бо згідно закону на посаду міністра оборони може бути призначена цивільна особа, виключно цивільна особа. А інакше це пряме порушення закону. Зміни закону відбулися під тиском наших партнерів, які кажуть, хочете бути європейцями, хочете бути членами ЄС, тоді керувати Міністерством оборони повинна цивільна людина. Так повинно бути, так у всіх європейських країнах. І Україна погодилася на це. І отут цікаво. Поясню чому. Бо, згідно закону, Хмара не може припинити бути військовослужбовцем, бригадним генералом, діючим воєнним зараз, от просто зараз, не може. Це буде незаконно. Він може звільнитися або через ВЛК, або якщо в нього з'являться 3 неповнолітніх дітей. Про 3 неповнолітніх дітей навряд чи в нього з'явиться. Він не Семен Кривонос, який для того, щоб уникнути відсідки за скупку голосів в інтересах партії «Батьківщина» на виборах, фальсифікував собі дитину. Це окрема історія. Хмара – інша людина. Через ВЛК, давайте так, Хмара спецназовець, Хмара Альфач, з Альфи, як його списати, але кажуть, що все одно будуть. Намагаються притягнути сюди історію, що в нього є вислуга років, немає. Вислуга років в нього є, якщо це мирний час. У воєнний час є перелічені причини для списання ВЛК або діти. Або те, що не підходить Хмарі, бо він тоді не зможе виконувати обов'язки міністра оборони. І все ж таки він погодився скласти свої, скажімо, офіцерські погони, обмінявши на посаду міністра. От в мене цікаво, як можна за добу перетворити військовослужбовця, навіть якщо на це хоче Володимир Олексійович Зеленський, на цивільного. Бо я маю великий сумнів, що це офіційно і законно можна зробити. Чи дива існують? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво. Тому що якщо Хмару можна з бригадного генерала зробити за добу цивільного, то мені цікаво, а чому не можна тоді звичайного якогось солдата теж зробити цивільним? Що заважає? Тільки то, що він не хоче стати міністром оборони, так ви запропонуєте цивільному, солдату стати міністром оборони. Може і погодиться. Але якщо серйозно, то це показує, і в армії дуже прискіпливо за цим зараз дивляться, що для когось є закон, а комусь можна його обходити, якщо Зеленський це хоче. І піднімається знову питання про терміни служби, бо дуже дивна ситуація. У нас багато хто на нулі, з величезними проблемами, болячками і всім іншим служить, а Хмару хочуть списати за добу і зробити з нього цивільного. А якщо він залишається генералом, то як за нього проголосують в депутати? Це ж пряме порушення закону. Тож, уважно слідкуємо за тим, що відбувається. Так, я розумію, що маніпулятори і шахраї, які сьогодні керують країною, можуть фактично знову порушити закон. У нас не тільки закон, у нас президент системно гвалтує Конституцію. То приймає рішення, наприклад, накладаючи санкції проти громадянина України, що є порушенням, прямим порушенням Конституції, то не виконує прямі норми Конституції, які кажуть йому, що треба запроваджувати воєнний стан у разі загрози нападу. Але повернемось до нашого питання.
Призначення Хмари міністром оборони, ну, скоріш за все, депутати, якщо і проголосують, то звільнить можливість остаточно очолити покладу СБУ. І тут найцікавіше. Він буде залишатися поки що виконуючим обов'язки, тимчасово. Але, скажімо так, як сказав один військовослужбовець, цей дядько виконує свої обов'язки і вирішує питання так, що Татаров порівняно з ним гуманіст і філантроп. Це так, для розуміння. Ба більше того, вже і Українська Правда писала, і Дзеркало тижня, і всі інші, що завдання, які ставить Зеленський покладу, м'яко кажучи, не дуже законні. Ну і для всіх не є таємницею, що сьогодні СБУ шукає не російську агентуру, а бореться з вільнодумством, з опозицією, з антикорупціонерами, з журналістами, з вільною пресою, зі свободою слова і з політиками, які критикують владу і вказують на корупцію. Бо для Зеленського важливо, щоб не корупцію не було, а щоб про неї не казали ті, хто про неї знають і вказують на неї. Бо для Вови питання про будинок в династії – це дуже болісна історія. І тут найцікавіше. Бо давайте відверто. Якщо призначають Хмару міністром оборони, якщо поклад є на СБУ, до речі, тут для окремих людей, які дуже активно допомагали Міші Фьодорову з акціями протесту, з картонками, з усім іншим, будуть проблеми, бо Зеленський любить мститися. Я вам це кажу як людина, яка особисто це на собі відчуває. Так от, гарантую, що, скоріш за все, у Лачина більше не буде охорони СБУ, а якщо навіть і буде, то підійде ТЦК. І зустріч ТЦК для Лачина може бути дуже цікавою. Вова любить такі історії. Ну, це він свого особистого фітнес-тренера забронював від мобілізації. А Лачина ні, ніхто захищати не буде. Тож цікаво, що буде далі. А для Федорова отут найцікавіше. Або Федоров дуже швидко здується, або перейде в жорстку опозицію. Якщо перейде в жорстку опозицію, тоді ми побачимо декілька цікавих справ, ба більше того, історія, яку нещодавно НАБУ і САП підняли, це історія по закупівлі дронів в Держспецзв'язку, який напряму пов'язувався і контролювався Федоровим, показує, що для Міші є багато цікавого. І якщо прилетить, замало не буде йому. Тож цікаво, що обере Федоров. Бо на сьогодні він і досі боїться хоч щось сказати в бік Зеленського. А картонки, ви хоч раз бачили там, щоб вони вигукували Зеленського до виконання законів, Зеленського геть, або ще щось, або звинувачували Зеленського, питання про династію? Ні. Чому? Ну, тому що для Міші було важливо, щоб оцей картонковий протест виглядав за нього, а не проти Зеленського. Ну, що хотів, то і отримав. До речі, обрання Хмари і остаточне закриття дверей для Федорова, бо він не буде призначений нікуди, Зеленському не пробачає те, що той підняв бунт проти царя, бо в них вже як, якщо ти мовчиш і тихесенько йдеш, тоді тебе можуть кудись притулити. Ну, як завжди. Цей не запритулений і тому може бути ображений. І тут для нього питання, або він починає персональну політичну історію, яка може дуже швидко закінчитися через справи, або буде тихо сидіти. Що обере Федоров? Я ставлю на тихо сидіти, бо розумію, що до нього може прилетіти. А Міша не боєць. Хоча можу і помилитися, всяко буває. Подивимось. А поки цікаво головне, чи буде рішення по Хмарі, чи, скоріш за все, до речі, депутати погодяться і проголосують з порушенням закону, тут мене це не дивує, але мене цікавить інше. І, до речі, вас теж це повинно цікавити. В країні, які постійно фактично знущаються над законами, якщо Зеленського можна порушувати закон, всім іншим теж можна? Чи всі тварини рівні, але деякі рівніші, як в колгоспі тварин у Орвела? Відповідь напишіть в коментарях, це важливо.
Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки і коментуєте. Окремо прохання вас не забувати підтримувати ЗСУ, бо ЗСУ це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.